Остогидлі сусіди в Кропивницькому презентували виставку військово-політичних карикатур на російських загарбників. В експозиції 19 фігурок із пінопласту – це маленькі копії російських військових мародерів, які тягнуть з українських домівок унітази, бойлери, собачі будки та не можуть поділити жіночу білизну. Поруч з ними статуетка захисників острова, зміїни та непереможної українки – верхи на російському ведмедеві. Доповнять мініатюри 30 гумористичних шаржів на перших осіб Кремля та військове керівництво країни-агресорки. Ці персонажі, які потрапили в поле мого зору, вони самі дають приводи для цього. Їхні заяви, які доволі часто бувають безглузді, з'являється бажання це все висміяти для того, щоб показати ворога таким, яким ми його бачимо. Я знаю одне, там, де з'являється москаль, там нічого не росте. Я хотів сказати, російський корабель один остогидлим сусідам. Все, що я про них думав, я відтворив цих роботах.